19 травня вишитими сукнями і сорочками хизувалися не тільки чиновники та селебриті з Дніпра. Під кінець робочого дня в центрі міста зібралися усі, хто справді сприймає цей день як свято. Сьогодні кожен повинен одіти, ну не повинен, а хоче кожен українець, я думаю, одягти вишиванку, вийти на головні площі свого міста. Ми сьогодні планувалося тут робити концерт, але в зв'язку з поганою погодою, ну поки що то так, ми принесли концерт у Пасаж, а ну зараз тут відбувається флешмоб, люди співають, люди зустрічаються, всі красиві у вишиванках. Близько сотні людей у вишитому одязі вийшли на площу Героїв Майдану. Серед них майже теска свята Тетяна Гаврилова. У волонтерських колах має позивний «Вишиванка», бо одна із перших у місті прикрасила орнаментом автівку. В першу чергу це історична, тобто це історія. Але для мене просто це дуже красиво, патріотично, нарядно. Я в повседневной жизни тоже одеваю постоянно вишиванки, стараюсь, при возможности. Попросила мужа, он мне сделал такой милый подарок на день рождения. Я, честно говоря, по орнаменту не интересовалась, мне понравилась яркость рисунка и качество работы. Кожен учасник свята має власні особисті стосунки з традиційним одягом українців. Ну, для мене це, наверное, что-то вот такое духовное, то есть дорогое, что-то вот, ну, подаренное, то есть страной, то есть землей. Родной, то есть, ну, проявление уважения, наверное, к своей национальности, к своим корням, к своей истории. Я в ней женился, то есть, я одевал ее именно на день свадьбы. Після флешмобу свято перемістилося до торгівельного центру, де відбувся концерт і розташувалася колекція вишиванок. Екскурсоводом по виставці виступила сама власниця зібрання Надія. Я собираю этим вишиванкам от 70 до 100 лет примерно, и встречается и на конец 19 века. Они достаточно хорошо сохранились, в основном это Полтавская область. Но для меня они уникальны в первую очередь, потому что у них аутентичный крой и аутентичные ткани. Кирило Бережний, Андрій Райський. Новини 9 каналу.